Добрий день, шановні любителі шахів. В цьому відео ми з вами розглянемо дуже красиву партію, яка була зіграна в рамках чемпіонату Радянського Союзу у 1965 році. Суперники більш ніж відомі. Два гросмейстери: Віктор Львович Корчной та Леонід Захарович Штейн. Цю партію ви не знайдете в збірці найкращих поєдинків Леоніда Штейна. Справа в тому, що після того, як Віктор Корчний залишив Радянський Союз, його партії просто не друкувалися, а поєдинок дуже красивий та оригінальний. В ньому була здійснена дуже цікава позиційна жертва ферзя за дві легкі фігури та декілька пішаків. Отже, Віктор Корчной пішов Д4 після кінь в 6 С4, G6, кінь С3, слон G7, Е4, Д6. Нагадаю, що Леонід Захарович Штейн був великим майстром розігрування старендійського захисту за чорних. Віктор Корчной нерідко грав проти цього дебюту білими, тому дану партію можна розглядати як принципову дебютну дуель. Ф3 грає корчной це так звана атака Земіша. 2-0, слон Е3, Е5, Д5, Кінь Аш5, ферзь Д2. F5 грає Штейн, три нулі, кінь Д7, слон Д3. Суперники розігрують один з основних варіантів цього дебюту. Ф'є кінь b 4 кінь F4, слон С2, кінь F6 і кінь С3. Звісно, за такої ситуації, коли королі знаходяться на різних флангах, найголовнішим планом для кожного з шахістів є атака на короля. Чорним треба проводити підрив пішака С4. Просуваючи свого пішака на Б5, цей хід можна було підготувати, як було в партії Яновський Глігоріч роком пізніше. А 6 ж3, кінь ж 5 кінь ж 2 і Б5, починаючи атаку на ферзовому фланзі. Але Леонід Захарович Штейн зіграв інакше. Він відразу пішов Б5, жертвуючи цього пішака. Якби Віктор Корчной забрав пішака пішаком, то львівський гросмейстер... Скоріше за все пішов би А 6 Ідея чорних зрозуміла всім, хто знайомий з мотивами волзького гамбіту жертвами пішаків звільнити вертикалі на ферзовому фланзі та дійти до білого короля. Але пішака корчной забирає конем. Після слона 6 грає кінь А3, Тура Б8. За пішака чорні отримали непогані перспективи атаки на білого короля. Найголовнішими магістралями для чорних фігур будуть, звісно, напіввідкрита вертикаль Б, а також діагональ А1H8. Варто чорним просунути свого пішака на Е4 і їхній старондійський слон G7 запрацює в повну силу. G3 грає корчной. Цікаво, що в цій позиції Леонідштейн міг пожертвувати коня, забравши на d5, і після ЦД піти Е4. Нападаючи на пішака Б2. Проте після слон б'є 4 слон Б2, білі віддають ферзя. Забираємо король Б2, кінь Е2, варіант продовжується, розмін на цьому полі, подвійний удар тура д 2 Забираємо на F3, розмін білопольних слонів. Тут спочатку шах, а потім ферзя ф 3 подвійний удар, тура Е1. В кінці цього форсованого варіанту ми отримали дуже цікаву позицію, в якій у білих. Тура слон та кінь проти ферзя та пішака чорних. Тут нас очікувала дуже напружена та цікава боротьба. Проте в нашій партії відбулися не менш цікаві події. Кінь чорних відійшов на H5, b 3 слон b 7 Леонід Штейн хоче відкрити центр, зігравши це 6 І тут Віктору Корчному слід було все ж таки подумати про розвиток королівського флангу та зіграти кінь Е2. Проте білі вважають, що в них є час на покращення положення ферзового коня. Корчной ставить його на початкову позицію, С6 грає Штейн. Він йде на жертву другого пішака, оскільки після розміну на С6 білі забирають на d6, нападаючи на e5 та c6. Але тут Леонід Штейн не розмінює ферзів, а відходить на Е8, захищаючи пішака і слона. До речі, білий кінь g 1 який затримався на початковій позиції, повинен буде захищати пішака f 3 що, звісно, заважає розвиткові і королівської тури. Тут Віктору Корчному слід було зробити логічний хід кінь c 3 продовжуючи покращувати позицію ферзового коня. Після А5, чорні мають намір зіграти А4, треба піти кінь Б5, віддаючи одного з двох зайвих пішаків, Слон б'є b 5 cb, тура б'є b 5 але позбуваючись дуже сильного білопольного слона суперника. Тепер вже можна зіграти кінь Е2 і білі зберігають певну перевагу. Але в нашій партії Віктор Корчной зіграв інакше. Він пішов тура Е1, придивляючись до ізольованого пішака Е5. Тура f 7 зіграв Штейн, слон d 2 Пішак Е5 вже під боєм. І тут чорним треба було зіграти тура е 7 захищаючи його. Але Леонід Штейн чомусь пішов слон Ф8, нападаючи на ферзя та пропонуючи йому поласувати пішаком Е5. Слід зазначити, що Віктор Корчной зазвичай такі пішаки бив, якщо не бачив прямої загрози для себе. І в цій партії слід було забрати на Е5 ферзе. Після тура Е7 ферзь білих відходить на А5. І тура Е1 захищена достатньо. Після взяття слон Е1 кінь ж 4, ось такий варіант. Тут кінь аж 3. Віддаємо пішака, але тура G1 забираємо слон С3. Білі далі ставлять короля на Б2, ховаючи його від небезпеки, і можуть перейти в контратаку. Але замість того, щоб забрати пішака, корчной чомусь відійшов на d3. І тут, відчуваючи невпевненість в діях суперника, Леонід Штейн завдає удару по центру, зігравши Є4. Львівський гросмейстер знову пропонує корчному забрати свого центрального пішака, але тут вже пішаком, а не фігурою. Основна ідея Леоніда Штейна розкривалася в такому варіанті: тура D8, ферзь Е2, і тут неочікувана жертва якості. Тура б'є д2. Брати туру конем не можна, буде шах, король Д1. Ферзь е 5, кінь жф 3 ферзь з шахом заходить у кут шахівниці, після кінь б1 ще один шах, кінь д2, слон б4. Білі коні повністю зв'язані, а король білих, який залишився в центрі, врешті-решт потрапить під нищівну атаку. Тому туру на д 2 треба брати ферзем. Але тут кінь Ж4 з загрозами слона 6 та кінь ф 2 Рятуючи ферзя, білі в цьому варіанті грають ферзя 5, кінь f2, кінь є 2 Чорні забирають якість, б'ють на е 4 взяття, подвійний удар. Тура є 1 шах, король b 2 ферзь Е3. Незважаючи на двох зайвих пішаків, білі не можуть почуватися у безпеці, оскільки їхній король, як і раніше, не захищений. Чорні володіють дуже серйозною ініціативою. Що повністю компенсує нестачу двох пішаків. Проте наша партія пішла іншим шляхом: ферзь білих відійшов на c3. Слон g 7 Виявляється, що Корчной йде на дуже цікаву позиційну жертву свого ферзя за дві легкі фігури суперника та декілька пішаків. Кінь h 3 грає Корчной. Кінь G4 4 відкритий напад на ферзя та напад на пішака. Взяття на G4, забираємо ферзя, кінь c 3 кінь відходить на F6, G5, кінь d7. Утворилася дуже цікава позиція, в якій Віктору Корчному слід було вирішити, чим забрати на e4 слоном чи конем. Краще було все ж таки забрати слоном, щоб розміняти сильного білопольного слона суперника. Після слон e4, тура e4, ферзь F8 за загрозою тура F1. Білі перекривають вертикаль ходом кінь F4. Врешті-решт, у білих слон, кінь та три пішаки за ферзя. Це достатній матеріальний еквівалент за найсильнішу фігуру чорних. До того ж, і володіння сильним центральним полем Д5 грає на руку білих. Позиція дуже складна та оригінальна, і комп'ютер оцінює її як приблизно рівну. Але майже позбавившись всіх своїх проблем, Віктор Корчной починає грати неточно. Він забирає пішака Е4 конем, залишаючи сильного слона С6 на дошці. Ферзь Ф8. І тут білим слід було зіграти кінь Ф4. Після кінь С5 забираємо. Звісно, брати на h 1 не слід, буде кінь F6 з захистом іншого коня нападом на ферзя та слона. Тому ферзь б'є c5, тура HF1, ферзь d4. Перевага чорних тут невелика. Але в партії Віктор Корчной продовжує робити неточні ходи, він поспішає поставити слона на діагональ A1H8, грає слон c 3 тура f 3 Штейн створює свою загрозу розміну на e4 і взяття слона, тому той відходить на b2, тура e 8 і тут Віктор Корчной припускається вирішальної помилки. Помилковим також був хід кіння в 6 шах. Після взяття gf тура б'є F6, забираємо, б'ємо Тура H1 ферзь в 6. Все ж таки, тут у чорних вирішальна перевага, достатнього матеріального еквіваленту за ферзя у білих немає. До того ж і позиція білого короля значно послабилась, оскільки у нього поменшало захисників. Але у білих був непоганий хід слон Д4. Залишаючи короля на С1, білі могли тримати позицію. Чорні грають А5, кінь hf ф2, тут загроза кінь 4 і неприємності уже у чорного короля. Тому треба брати слон Ф2, ферзь А3, король Б1, А4, кінь Д2, тура А8, тура hf ф1. Великих проблем тут у білих немає, оскільки чорні не можуть ефективно розгорнути атаку на білого короля. Звісно, після взяття на Б3 буде слон Б3, і позиція білого короля досить безпечна. Але в нашій партії Віктор Корчной зіграв король Б1, і положення короля білих на цьому полі є дуже вразливим. Леонід Штейн побачив можливість нескладної комбінації, в фіналі якої буде подвійний удар. Слон б'є е 4, слон Е4, і неочікуваний удар тура б'є4 е після взяття тура f1. Якщо забрати туру, то подвійний удар ферзь f1 і білі втрачають коня. Тому тура е 1 зіграв корчной, але тут ферзь f5, ті ж наслідки, білі все ж таки втрачають свого коня. Король А1. Забираємо на h1, ферзь h3. Вже тут Віктор Корчной міг здатися. Але у розпачі продовжив безнадійний захист: слон Д4, ферзь ж 2 ж 1, ферзь Д2, слон під боєм забирає пішака, кінь є 5 Слон С5, кінь Д3, загрози мату та взяття слона. Білі ставлять легку фігуру на А3, після кінь Б4, загроза мату на А2, забираємо, але тут подвійний удар ферзь Д4. Після король Б1 Ферзь ж 1 Віктор Корчной нарешті визнав свою поразку. Ось така дуже цікава оригінальна партія, в якій обидва шахісти грали дуже творчо. Леонід Штейн прагнув досягти свого на білого короля, жертвуючи пішаки. Віктор Корчной не відставав від нього і навіть пожертвував ферзя. Але такий цікавий та оригінальний замисел Віктора Корчного все ж таки був зруйнований його неточною подальшою грою. Врешті-решт, саме Леонід Штейн виграв цю цікаву партію, і слід зазначити, що за нею він виграв і весь той чемпіонат 1965 року, вдруге у своїй кар'єрі. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал Шахи для всіх, залишайте свої коментарі. Дякую за увагу, до побачення!